На Київщині створили найбільший герб України на полі. Він потрапив до книги рекордів України, державний символ висіяли на полігоні. Field. У селі Велика Олександрівка в Бориспільському районі на площі 60 тисяч квадратних метрів. Для створення герба використали інноваційні технології точного землеробства, висіяли 406 270 насінин. Довжина символу становить 275 метрів.